Те, що за Парибрікам кукуха поїхала, це ми знаємо вже як мінімум років 8. Та тепер про це вже краще дізнається і увесь цивілізований світ. Прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рюте назвав президента Росії Володимира Путіна божевільним через ескалацію ситуації навколо України. Пане Рюте, ну чому ж так стримано? Будьте як Борис Німцов. Он ты, Владимир Путин, чтоб ви поняли. Мене звати Ігор Гаврищак, це Вестію, і давайте разом опустимось на дно до визволителей. Кремль каже, що хоче допомогти українському народу. Новинський вітає визнання ОРДЛО. Деменція від латинського «безумство» – це синдром стійкого порушення когнітивних функцій внаслідок органічного ураження мозку. Ознаками є тривожність, соціальна дезадаптація, порушення короткочасної та довгочасної пам'яті, порушення абстрактного мислення та нездатність будувати реальні плани відносно навколишніх та питань, пов'язаних із роботою. А коли пацієнт з таким діагнозом має доступ до ядерної кнопки, стає трохи не по собі. Як каже народна мудрість, ботокс в пику, біс в ребро. Здавалося, пересидів Брежнєва. Чого іще треба? Буду на печці сидіти. Хоче ще перевоювати одного персонажа, бо Володимир Путін не даремно завжди ідеально підголений. Кажуть, вуса його видають. Фюрер всія Московії оприлюднив фантазії про аншлюз іще однієї частини України, провівши лекцію з альтернативної історії та якби то знавств. Текст затасканий, як речниця їхнього МЗС. Україна імені Владимира Ілліча Леніна. Он її автор і архітектор. Дід упевнений, що Україна – то творіння Леніна. Там ще Маркс, Енгельс і сестра їхня Клара Цеткін, здається, фігурували. Усі гадали, нащо їм та мумія. А от воно що, вірять, що Ленін взяв власноруч і от такенну красу сотворив. Але це ще не все. Здається, дід тут дуже давно не приймав пігулок, бо причини агресії проти народу, який він називав братським, вигадують дедалі нові. Поэтому ставка делается на агрессивные действия, на активизацию ячеек экстремистов, в том числе радикальных исламских организаций. Рамзанка, той що Диров, і його оточення обіцяють різати голови. Таліби у них – красавчики года. Літаки збивають росіяни, а радикальні ісламісти – то все одно українці. Логіка! І головне – там усі справи уже розкриті. Следственный комитет России выяснил, что премьер-министр Украины Арсений Яценюк принимал участие в Первой Чеченской войне. Кажуть, сам Бен Ладен називав Аль Яйцені своїм лідером та духовним учителем. Найгірше, що хвороба пині, схоже, заразна. Сенатистський бендеровський режим – це викормиші американських спецслужб, це воспитанники натовської наглості. Виявляється, от чому про Володимира Зеленського не чули в українській політиці раніше. Його готували на таємній натівській базі у штаті Коннектикут, щоб у відповідальний момент використати проти Росії. Називалася програма підготовки Connecticut Warfare NATO, скорочено КВН. Послушайте, бред. Ведь бред, бред, послушайте. Це ще Жирік на півдороги до друга Саддама. Він би розповів про українських диверсійно-розвідувальних гномів, які тероризують шахтарів Луганди. І навіть літаючі тарілки, що бомблять дітей. Зрештою, чому б і ні? Яка цільова аудиторія, такий обґрунтування бойових дій. Колаборанти з України їхали, їхали та не поїхали. Частина навіть вже додому зазбиралась, а ті, що трохи сміливіші, повилазили з щілин і продовжили закидати свої проросійські наративи в суспільство. Гірше, що частина з цих товаришів сидить не під лікеро-горілчаним десь у Горлівці, а у Верховній Раді. Україна не Росія, тому просто кинути їх за грати не дозволяє закон. І так лишається це слухати, фільтрувати та готуватись. Важко і неспокійно останніми тижнями в Україні. Настільки, що одна частина колаборантів вирішила пересидіти намагання братушок прийти в гості за кордоном. Інших реактивна струя в Аліканте чи куди там не донесла. Тому в них стався неконтрольований викид патріотизму, як у пана Вілкула. За славу Україні! Але, як не дивно, не всі адепти руського миру в Україні вирішили залягти на дно, відчувши запах щурячої отрути. Є й ті, хто не просто залишився,
а й надалі намагається розповідати про мир, братський народ і мудрість болотного царя. Ось, наприклад, Вадим Новінський, більше відомий як «Сука православ», нікуди не поїхав. Більше того, каже, треба терміново домовлятись і миритись з Російською Думою. Ну, це та сама організація, яка визнала окуповані Донецьк з Луганськом і закликає росіян їхати вбивати українців. У Раді зареєстровано проєкт постанови Новинського про переговори між ВР і Держдумою РФ щодо Донбасу. Да ти урод, настоящий ублюдок. Сказав би хтось, але у Вадима Владиславовича є на це аргументи. Каже, Росія підтягнула свої війська до нашого кордону, почала перекидати техніку на окуповані території і обстрілювати мирне населення виключно заради миру. Якщо це буде зроблено, то теж шаг для того, щоб теж з іншої сторони предотвратити дальнейше воєнне розвиття конфлікту. З іншої теж розуміє, що це прийде до великим жертвам. Розумна і, головне, правдива позиція. Але нам здається, що її почули ще недостатньо людей. Тому пану Новінському пасувало би озвучити її, скажімо, на свободі слова Савіка Шустера. Або напряму в інтерв'ю Цензорнет, не так і важливо. Головне, аби Юрій Бутусов прийшов. Ні, ну це... Головний лапоть світу колись обіцяв терористів навіть в сортирі мочити. Але він, схоже, змінив свою думку. Ба більше, плішиво їх на законодавчому полі визнає. Принаймні, ВВХ відбив п'ятюню ордловцям. Після цього вирішили легалізувати терористів Куба, Венесуела, Нікарагуа та Сирія. І, схоже, туди заглядає одне вусате тарганище. Ще декілька років тому вони разом сміялись. Ну, Владимир Олександрович, я вас за язик не тяну, я не стеснявся. І здавалося, що Лукачор то обмовився. Владимир Саш, вот эта площадка регіонів Росії, непосредственно контакти руководителей регіонів, вони якраз помогли нам быстрее подойти уже більше 6 мільярдів України, Олександр. Я испугался, думав, неужели я Владимир Владимирович сказав? Але те, що раніше подумати не можна було. Он ебнутий Владимир Путін. Ні, це подумати якраз треба було. А те, що Білорусь легітимізує терористів, повірити було складно, але МЗС на 3% це зробило. В такій ситуації ми з повагою і розумінням сприймаємо рішення російської сторони про визнання незалежності ОРДЛО. Цей крок Росії не лише має політичний, але й серйозний людський та гуманітарний вимір. І в принципі воно логічно, враховуючи, як бульбофюрер програв країну своєму другу у хокей. То Білорусь після так званих ЛНР та ДНР помаленько стає ТНР. 3% народна республіка. Ну і щоб налагодити дипломатичні відносини з терористами, побратимами, Таракаша на Луганщину, наприклад, може посла Шевченка закинути. Приємно з вами зустрітися. А на Донеччину Мороза. Чи навпаки, не так і важливо. Ви запитаєте, а навіщо на цей йти чик-чирику? Ну, по-перше, враховуючи такі речі... На окупованій частині Донбасу ціни на картоплю б'ють рекорди. В роздріб ціна сягає близько 44 гривень за кілограм і вище. Бульбофюрер продуктами підлатає собі кишеньку. Ця картошка, бачиш, вона ще тепла, тільки що приготовлена. Тобто, це от капуста, грибки, сало. А по-друге... Єдине, де чекають вусатого, то на Росії. А туди їздити йому реально набридло. А так візьме коліньку і давай у двох нових країнах Еверести підкорювати. Визнання рефію ОРДЛО як окремих субстанцій порадувало проросійських пропагандистів та політиків. От тільки деякі з них приємні для себе новини зустріли на безпечній відстані. До прикладу, ідейний путініст Ілля Кива ще всередині лютого заявив, що покинув країну. Начебто непоганий привіт радіти. В українському інфополі стане менше жому. Але, на жаль, до місць, де переховується ОПЗЖопний, дотягує інтернет. Нещодавно Кива побив свій рекорд і взяв 62 кілограми на трицепс. А от його IQ, схоже, до цієї цифри не дотягує. На це є свої причини. Я мав дві контузії. Лікувати контузію та психологічну травму від Байдена.
Байден вбив мою віру в американську демократію та незалежність та правдивість міжнародних ЗМІ. Угу. Депутат поїхав начебто в Іспанію, але цю інфу в коментарі одному телеграм-каналу вже заперечив. При цьому куди втік, не повідомив. Стандартна для Києва ситуація. Балачок багато, неясно нічого. Нещодавно обранець долучився до онлайн-стріму «Летучка». Все, що вам потрібно знати про цю помийку – Russia Today, її правовласник. Русня єб***на. Схоже, за цим включенням спостерігали американські спецслужби. Періодично вони намагались глушити сигнал. Свої неспособності. Речі для абсурду. Що случилось? Як слышно? Жомовик переконував пропагандистів, що це захід штовхнув Україну на восьмилітню війну, а російськомовне населення у нас потерпає від геноциду. Завтра може піднятися весь Юго-Восток. І точно так же. Попросіть у вашого президента Владимира Владимировича Путіна защитить русскоговорящее население від геноциду. Боже, яка гидота. Львів для Києва не Україна. На вулицях свавілля нацизму. Але тут ми ненадовго перервемось на кумедні відео з песиками, щоб ви трохи відпочили від цієї маячні. Так от, Русолюб пообіцяв повернутись. Хоча тікав з кінцями, ховаючись від політичних репресій та переслідувань. Схоже, для камбеку є вагома причина. Він має визволити Медведчука. Бо той, судячи з останніх новин, сам не справляється. Нічого собі. Ви ж помітили, що голова депутата завжди вибрита? Це не просто так. Все своє волосся Дроцент відкладає і плете з нього косу. В казці Рапунцель їх відпускала полонянка, ув'язнена у високій вежі. І медвід собі трохи пересадив, але цього недостатньо. Тому ОПЗЖ-нці заплетуть мотузки на зустріч одне одному. Хоча це вже буде аватар, а не Рапунцель. Шукайте нас в телеграм-каналі і підписуйтесь на YouTube-ресурс «Вєсті». Мене звати Ігор Гаврищак. Все буде Україна.